Вітаю! В ефірі випуск новин в студії Олена Астрахович. Внаслідок нічного обстрілу Одещини російські ракети влучили у 9-поверховий житловий будинок та бази відпочинку. Загинуло щонайменше 20 людей. Майже 40 постраждали, зокрема 6 дітей. Вночі три ракети влучили у 9-поверховий будинок та бази відпочинку у Білгород-Дністровському районі. Внаслідок ракетного удару загинули щонайменше 20 людей, повідомили в прес-службі ДСНС. Ще 38 постраждали. Серед них 6 дітей та вагітна жінка. З-під завалів врятували 8 людей, у тому числі 3 дітей. Важкі поранені шпиталізовані. Через ракетний удар зруйновано зовнішню стіну житлового будинку та перекриття з 1 по 9 поверх. На базі відпочинку пошкоджено 2 поверхи житлового корпусу. З першої години ночі рятувальники працювали. Вже житловий будинок 9-поверховий, з однієї сторони зовнішня стіна пошкоджена. Сталося значне руйнування будинку. Також недалеко база відпочинку, де так само прилетіла ракета і так само база частково знищена. По спискам перепровіряли, знову ж таки, за інформацією, будинок був приблизно наполовину заселений. Це було близько 150 до 160 людей. По тим спискам, які робили там через родичів, сусідів, начебто на даний момент уже в будинку нікого немає. Тобто знайшли загиблих, знайшли вже усіх. Але роботи ще тривають, перепровіряють рятувальники по поверхам, розбирають завали, роботи ще тривають. Також виникла пожежа в магазині, прибудованому до будинку на площі близько 20 квадратних метрів. У місцях влучання ракет працюють слідчо-оперативні групи. У зв'язку з трагедією, яка сталася через нічний ракетний удар у Білгород-Дністровському районі та привела до загибелі людей, 2 липня 2022 року оголошено в області Днем жалоби за загиблими. В оперативному командуванні «Південь» розповіли подробиці вчорашнього відходу російських військ з острова Зміїни. При втечі росіяни втратили зенітно-ракетний комплекс, реактивну систему залпового вогню, катери, гвинтокрил та радіолокаційну станцію. Нагадаємо, 30 червня окупанти залишили острів Зміїний після багатьох ударів по ньому Сил оборони України. Подробиці розповіли в оперативному командуванні «Південь». Завершуючи екстрену евакуацію особового складу з острова Зміїний, рашисти знищували військову техніку, документацію та майно. Ймовірно, здійснено мінування місцевості, причалу та навколишніх вод біля острова. За уточненими даними, внаслідок наших ракетно-артилерійських ударів знищено зенітно-ракетний комплекс «Тор», один із маломірних катерів, причіп, що містив дизель-генератор, радіолокаційну станцію та польовий склад боєприпасів. А самі рашисти при відступі підірвали транспортно-зарядну машину до ЗРК «Тор», реактивну систему залпового вогню «Торнадо-Г» та над морем втратили гелікоптер. Для прикриття евакуації противник виконав понад 20 вильотів авіації з Криму і завдав ракетних ударів по Одещині, зазначили у військовому командуванні. Ракети потрапили до сільськогосподарських угідь Білгород-Дністровського району. Обійшлося без руйнувань та втрат. У воєнний час ця увага закономірно прикута до воєнних дій. Повідомлення про обстріли та вибухи, порушення правил та звичаї війни з'являються щодня. Але це не єдині правопорушення, які зараз відбуваються, кажуть в Одеській обласній прокуратурі. Одеська обласна прокуратура активно працює у галузі правопорушень, пов'язаних із ухилистами. З початку війни правоохоронці регулярно розкривають схеми незаконного переправлення через державний кордон людей, які намагаються уникнути мобілізації. Це вже стало великим напрямком кримінального бізнесу, наголосив на брифінгу начальник Одеської обласної прокуратури Сергій Костенко. Для прикладу, 27 травня 4 осіб групу було затримано на Гарячому, коли вони через Кучурганський ліман намагалися перевезти групу військовозобов'язаних до ПМР. Ставки за такі послуги тут в цьому випадку були 3-5 тисяч доларів, але вони досягають до 10 тисяч доларів за особу, яку незаконно намагаються перевезти через кордон. Внесені правопорушниками застави прокуратура продовжує передавати на потреби ЗСУ, каже Сергій Костенко. Ми вже перерахували за рахунок застав, які вносилися підозрюваними, 7,8 мільйонів гривень на рахунки ЗСУ. Передано 35 транспортних засобів, 2 напівпричепи, 1 палова цистерну, 130 кубометрів деревини,
Але ще багато в нас є тих матеріальних засобів та коштів, які ми на сьогодні бачимо, що ми можемо передати в ЗСУ. Відповідні процедури тривають. Також прокурор розповів про розкрадання благодійної допомоги. Спрощення на початку війни митних процедур, з іншого боку, полегшало і скоєння таких злочинів, зазначив спікер. Повідомлено про підозру директору Центру гуманітарної допомоги на базі благодійної організації «Соль», який з іншими службовими особами впродовж 2022 року продавали гуманітарну допомогу, яка надходила з країни ЄС. Це відповідні були бронежилети та інше майно військового призначення, яке потребують наші оборонці, але ці особи намагалися таким чином збагатитися. У воєнний час далеко не всі злочини пов'язані з війною. Обласна прокуратура, як і до 24 лютого, розглядає крадіжки, вбивства та інші кримінальні правопорушення. Але їхня кількість за останні 4 місяці значно скоротилася, зазначив Сергій Костенко. З 46 до 25,6 кримінальних правопорушень на 10 тисяч населення, що є нижчим, ніж загалом по державі. По державі 31,6 кримінальних правопорушень на 10 тисяч населення. Зменшилась кількість облікованих тяжких кримінальних правопорушень на 30%. Практично сталою залишається кількість особливо тяжких злочинів. Посилено протидію вчиненню умисних вбивств, на 12% менше вчинено злочинів проти волі, честі та гідності, на 76% менше вчинено. На Одеському залізничному вокзалі відбулося перше відкрите заняття пересувного мобільного пункту ДСНС. Рятувальники нагадали одеситам про військові правила безпеки. Фахівці розповіли, як діяти під час повітряної тривоги, як надати першу допомогу постраждалим та що робити у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. В одному з залів Одеського залізничного вокзалу на столі розкладені міни, гранати та інші вибухонебезпечні пристрої. Тут відбувається перше заняття пересувного мобільного пункту ДСНС. Рятувальники пояснюють учасникам правила безпеки, яких слід дотримуватися в умовах війни. Зокрема, що робити, якщо помітили підозрілий чи вибухонебезпечний предмет на вулиці. Перше, що потрібно зробити, це одразу набрати на лінію 101. Відійти мінімум 200-300 метрів від цих вибухонебезпечної знахідки. Після того, як люди почнуть підходити туди, ви повинні вже попередити, що за 200 метрів знаходиться вибухонебезпечний предмет. Просто ви навіть тепер побачили, можете, в принципі, я вам розкажу, яких хоча б можна буде ідентифікувати, чи це протитанковий боєприпас, чи це артилерійський снаряд, чи мінометна міна. Рятувальники нагадують одеситам, що завжди потрібно зберігати пильність, адже іноді міну складно помітити. Вона малесенька міна, називається БФМ-1. В народі називають її лепесток. Якщо вона може бути замаскирована, стояти в траві десь, може навіть бути не обов'язково це узбережжя, це може бути поставлено диверсійними групами в паркових зонах, у траві, де особливо де не покошена трава, для того, щоб зробити паніку серед населення, ви там або ваші рідні, там дитина наступає ногою, вона спрацьовує без розтяжки, без нічого, чим тільки наступив, відриває кінцівку, пальці, ступню. Одна з найважливіших навичок, як у мирний, так і у воєнний час, надання першої домедичної допомоги, наголошує представник Червоного Хреста України Олександр Шапарець. Як показує така ж практика, первыми на месте происшествия приезжают не МЧСники, не полиция, не скорая. Первыми бывают те, кто находится рядом. Соседи, прохожие, просто кто мимо пробегал, там, допустим, да, сотрудники магазинов, там, другие. И чем эффективнее эти люди и быстрее смогут оказать первую помощь, тим більше шансів у пострадавших дожити до приїзду скорої. Один з учасників уроку Ярослав вважає, що знання, отримані від рятувальників, допоможуть жителям міста зберегти своє життя та надати допомогу іншим постраждалим. Думаю, що кожна людина, яка зараз слухає цю лекцію, в загальних якихось чертах, скажімо так, вона щось знає. Але коли людина побачила це все візуально, тоді можна вже буде ідентифікувати той чи інший вибуховий пристрій, чим себе обезопасити, а також людей, які знаходяться поруч. Не
необхідно, щоб одесити знали, як діяти під час повітряної тривоги, як зберегти своє життя та здоров'я і, найголовніше, дотримувалися цих правил, розповідає представник Одеської служби порятунку Михайло Гоголь. З 24 лютого цього року ми однозначно проводимо таку роботу щоденно. Як показує практика, вона є дуже ефективною, тому що люди бачать для себе, отримують для себе нові знання. І кожен із наших представників показує, як діяти, що виконувати. В тому числі ми продемонструємо ті засоби ураження, які є і можуть бути наявними. Графік роботи пересувного пункту можна знайти на сайті ДСНС України в Одеській області. Заняття відбуватимуться у торгівельних центрах, вокзалах та інших місцях із масовим скупченням людей. Приєднатися до них може будь-хто. В Одесі вже повним ходом триває перевірка торговельно-розважальних центрів та інших об'єктів з масовим скупченням людей. Співробітники ДСНС проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з адміністрацією об'єктів та перевіряють, як співробітники закладів діють під час повітряної тривоги. Передок дій під час повітряної тривоги заклади мали відпрацювати ще в перші дні війни, зазначає речниця ДСНС в Одеській області Марина Мартиненко. Але згодом багато хто перестав дотримуватися правил. Проте трагедія у Кременчузі стала гірким нагадуванням. Нехтувати безпекою під час війни в жодному разі не можна. Готовність одеських ТРЦ до повітряних тривог перевірять інспектори служби порятунку. Які в них шляхи евакуації, тому що під час повітряної тривоги людей багато і всі вони повинні вийти в безпечне місце, вийти в укриття. Якщо укриттів немає, знову ж таки ці суб'єкти господарювання, вони повинні вже продумати, які найближчі укриття. Це можуть бути паркінги, це можуть бути приміщення подвійного призначення. Під час повітряної тривоги людей, які перебувають у будівлі, потрібно вивезти на вулицю та показати, де найближче укриття, говорять рятувальники. Задача в торгівельних центрах працівників вивести все-таки людей із приміщень. І ми, от ДСНС, ми будемо дивитися всі шляхи евакуації для того, щоб будь-яка людина могла вийти безпечно. Знову ж таки, ці знаки безпеки, чи готові взагалі люди, чи що вони взагалі кажуть під час того, як лунає, коли вже повітряна тривога, як вони це оповіщають. Чи це в них записане вже голосове якесь повідомлення, чи кожного разу вони про це сповіщають. Співробітники ДСНС проводять профілактичні заходи та відпрацьовують із співробітниками закладів алгоритм дій під час повітряної тривоги. Перевіряти планують не лише ТРЦ, а й будь-які заклади з великими скупченнями людей. Навчальні заклади, вокзали, пляжні клуби з басейнами тощо. Наша задача зараз максимально запобігти. Це від нас це все-таки буде більше інформаційно-роз'яснювальна робота. Тобто ми не будемо приходити на об'єкти, штрафувати людей або якось їх карати. Ми приходимо, ми проводимо роботу. Це та ж сама робота, яку ми вже робили. І, ну, тобто зараз це такий кіпіш, слово таке, почалося після того, як сталася трагедія у Кременчуці. Але ця робота була б... нами була проводилася і раніше. І зараз у нас будуть акти обстеження, так само з іншими службами, і ми повинні будемо розуміти, збирати інформацію, наскільки ці всі об'єкти взагалі готові до убезпечення тих людей, які знаходяться в них. Щодня інформацію по об'єктах передаватимуть до військової адміністрації регіону. Далі вже інші органи, то знову ж таки військова адміністрація, вони вже будуть приймати рішення по усіх цих суб'єктах господарювання. ДСНС карати нікого не буде. ДСНС виконує інформаційно-роз'яснювальну роботу. Об'єкти перевірятимуть не один раз. Це будуть постійні перевірки з ефектом несподіванки, пояснює речниця. Це буде з якоюсь періодичністю. Прийшов тиждень, другий, знову таки прийшли на об'єкти, знову, тому що сьогодні ми прийшли, а нам керівник показав, що в нього все гаразд, і все він виводить, і в нього всі таблички є, і шляхи евакуації, все в нього є. Вийшла комісія. Був фактор раптовості, скажімо так, щоб вони були не готові до перевірки, Для того, щоб це було не для галочки, не для документів, що все нормально, а для того, щоб убезпечити насправді населення. Рятувальники неодноразово нагадують одеситам та мешканцям області не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і одразу переходити у безпечне місце – підвал, підземний паркінг чи найближче сховище. В центрі Одеси під колеса авто потрапив пішохід. Чоловік залишився живим, його відвезли до лікарні. На розі вулиці Рішельєвської та Великої Арнаутської зіткнулися автомобілі «Фольксваген» та «Ауді». Внаслідок удару «Фольксваген» відкинуло у бік і він збив пішохода.
Потерпілого шпиталізували. Причини аварії встановлюють слідчі, повідомили в прес-службі патрульної поліції. Трагедія на воді. На Одещині потонув молодий хлопець. Ще одну трагедію вдалося уникнути. Чотирьох підлітків, які вирішили переплисти Цільгульський ліман, з води витягли рятувальники. У селі Степанівка Роздільнянського району під час відпочинку на місцевому озері зник громадянин 2003 року народження. На березі залишились його речі. Водолази ДСНС дістали з води тіло потопельника. А біля села Златоустове Березівського району четверо підлітків зникли, купаючись на Телегульському лимані. Прибувши на місце, рятувальники з'ясували, що діти вирішили переплисти водойму. Троє з них через деякий час, слідуючи сигналам рятувальників, повернулися на берег неушкоджені. Четвертий продовжив плисти, але не розрахував сили. Завдяки рятувальнику, який поплив на зустріч і допоміг хлопцеві дістатися човна, трагедії вдалося запобігти. 'Stop the war now» – міжнародна спільнота продовжує надавати Україні всіляку підтримку. Гуманітарний вантаж вагою 32 тонни направили до Одеси із сонячної Італії. Медикаменти, одяг та їжу передадуть внутрішнім переселенцям. За 4 місяці війни організація «Stop the war now» вже вдруге направляє в Україну гуманітарний караван. Італійська делегація прибула до Одеси, щоб поспілкуватися з біженцями безпосередньо, зрозуміти їхні потреби та сформувати нові шляхи допомоги. До Одеси з Італії прибув так званий караван допомоги. Організація «Stop the War Now» передала Україні гуманітарний вантаж загальною вагою 32 тонни. Частина його залишиться у Львові. Решту передадуть внутрішнім переселенцям у нашому місті. В основному це медикаменти, а також одяг та їжа. Як говорить Папа Франциск, війна – це завжди є програш. Вона ніколи не є вирішенням проблем. Ми завжди повинні бути на стороні жертв і завжди повинні шукати братерства. Ми сьогодні тут, щоб продемонструвати, що мир починається також з низів. І для цього ми сюди приїхали, щоб тримати контакт з людьми, щоб пропагувати мир. Хто вірить в Бога, не може вірити у війну. Близько півсотні волонтерів релігійної італійської організації «Stop the War Now», яка об'єднала 175 асоціацій, приїхала в Україну продемонструвати свою підтримку. Частина представників місії перебуває в нашій країні вже понад 100 днів. Спочатку новини про війну в Україні були в європейських ЗМІ на першій шпальті. Сьогодні вони викликають вже менший інтерес. Тому так важливо не мовчати і нагадувати, що бойові дії тут тривають і невинні люди гинуть, каже представник організації Джованні Кафано. Представники асоціації вже були з візитом у Львові, у Києві і зараз прибули до Одеси та Миколаєва. Для нас дуже важливо знаходитись не тільки там, де йдуть бойові дії, а бути присутніми в усій Україні, близько до людей. Ми хочемо зрозуміти горе людей та горе України. Ми побачили, що приносимо багато допомоги. Але важлива не тільки ця допомога, не менш важливе і свідоме рішення не забувати про людей, не забувати про Україну. Для нас дуже важливо продовжувати цю місію та знаходитися тут і шукати нові шляхи, як ми можемо допомогти та дати українцям зрозуміти, що ми про них не забуваємо. Ми змогли допомогти багатьом українцям в Італії. Ми опікуємось приблизно 1000 біженців, які зараз перебувають в Італії. І ми змогли допомогти їм дістатися до Італії, залишитися там. І ми хочемо продовжувати цю місію. Одеса, як і багато регіонів, де ситуація відносно стабільна, приймає біженців із найгарячіших точок України. За останніми даними, в області офіційно зареєстровано вже майже 85 тисяч переселенців. Тому гуманітарна допомога важлива та необхідна. Представники місії також спілкуються із вимушеними переселенцями, аби почути всі проблеми людей, і намагаються їм допомогти. Вони прибули до Одеси, щоб засвідчити свою солідарність, підтримку, а також маніфестувати до агресора Російської Федерації, щоб зупинити війну тепер вже, тому що дуже багато жертв вже від початку війни. Це є жахіття і гуманітарна криза не тільки для України, але й також для цілого світу. Караван гуманітарної допомоги від організації «Stop the War Now» прибув в Україну вже другим. Перший вантаж передали переселенцям наприкінці квітня. В Одесу прибув ще один гуманітарний вантаж від ЮНІСЕФ. У ньому гігієнічні набори, медичне приладдя та велика партія предметів дитячої особистої гігієни.
Представники дитячого фонду ООН передали одеським лікарням гігієнічні набори та медичне приладдя. Також ЮНІСЕФ передали до Одеси велику партію предметів дитячої особистої гігієни, які будуть роздані батькам та допоможуть піклуватися про безпеку та здоров'я малюків. До нашого міста з робочим візитом прибув голова представництва фонду Мурат Шахін, повідомили в прес-службі муніципалітету. Український борщ потрапив у список ЮНЕСКО. Тепер це нематеріальна культурна спадщина, яка потребує охорони. Відповідне рішення ухвалили на позачерговому засіданні профільного міжурядового комітету. Битва за борщ розпочалася ще до війни, розповів міністр культури України Олександр Ткаченко. Більше року тому, в березні 2021 року, Мінкульт вніс на розгляд ЮНЕСКО номінаційне досьє культури приготування українського борщу. Питання мали розглянути через 2 роки, але через повномасштабне вторгнення процес пришвидшили. Тож тепер український борщ офіційно включений до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує термінової охорони. Червень запам'ятався Одесі мінливою та нестабільною погодою. Липень і серпень, за попередніми прогнозами метеорологів, буде набагато стабільнішим. Але це навряд чи сподобається одеситам. Погода в регіоні до кінця літа в основному буде посушливою та спекотною, кажуть фахівці. Зливи та грози у минулому на Одесу чекають 2 місяці спеки, вважає ректор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко. Этот год намного более сухой, чем в предыдущий год. И я практически уверен в том, что, во-первых, июль будет жарким, более жарким, чем климатическая норма, и август будет более жаркими, и они будут сухими. У червні погода в Одесі була досить мінливою. Різкі перепади – характерна ознака глобального потепління, пояснює вчений. В зв'язку з зміненням клімату інтенсивність буде зростати. Тобто, якщо раніше це був ливень, який там виливав, будемо условно говорити, условно, да, там 100 тисяч тонн води на Одесу, то зараз він може вилити і виливає 500 тисяч тонн води на Одесу за там 1-2 часа. Через глобальне потепління посилились не тільки дощі, набирають сили і інші стихійні лиха. Это касается не только, скажем, осадков, это касается и интенсивности шквалов уже в Одесской области. Уже каждый год отмечаются смерчи, причем смерчи такой интенсивности. Если раньше это мы, как дети, наблюдали за там, небольшими смерчами, которые поднимали пыль на дороге, да, то сейчас это смерчи, которые поднимают уже крыши и людей и приводят к необратимым последствиям. У суху літню погоду одна з основних проблем Одеси – забрудненість повітря, насамперед пилом, каже Сергій Степаненко. Одеса відрізняється в Україні гораздо більшим кількістю ракових заболівань. Одна з головних причин цього – це наличие пилі в воздухі. Цього року також не можна виключати воєнний фактор. Через обстріли та вибухи хмари пилу та диму піднімаються у повітря. Але в Одесі такі випадки мають локальний характер. Набагато більший вплив на чистоту повітря в нашому місті відіграє автомобільний транспорт. Зараз інтенсивність рухання по дорогам міста Одеси суттєво знизилась по причинам и выезда, и отсутствия бензина. И поэтому сейчас воздух гораздо более чистый, чем он был раньше. Тим не менш, проблема пилу і сьогодні залишається актуальною для Одеси. Фахівці радять мешканцям міста стежити за своїм здоров'ям і більше часу проводити у зелених зонах. Я можу тільки порекомендувати пеші прогулки по трасі здоров'я, надышаться, выдохнуть из себя всю пыль для того, чтобы оздоровиться.
Спека в Одесі розпочалася буквально з перших днів липня. У п'ятницю в день стовпчик термометра досяг позначки 30 градусів у тіні. Вихідні будуть такими ж сухими та теплими, а трохи прибити пил до землі можуть невеликі дощі на початку наступного тижня, прогнозують одеські синоптики. Після теплої та сонячної п'ятниці вихідні будуть такими ж. 2 та 3 липня дощів в Одесі та області не передбачається, каже спеціаліст гідрометцентру Чорного та Азовського морів Олена Тарнавська. Вітер восточний, 3 числа западний, 5-10 метрів в секунду, і температура ночью 15-20, днем 27-32. Однак на початку наступного тижня дощі можуть відновитись, відзначають синоптики і радять одеситам парасольки далеко не ховати. Але опади триватимуть недовго. 4-го містами коротковрімний дощ гроза, 5-го без осадків. Температура ночі 16-21, днем 29-34. Нагадаємо, аби у спеку уникнути сонячного або теплового удару, при виході з дому обов'язково беріть із собою головний убір та пляшку води. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.